Ремонт дороги на вулиці Івана Франка комунальники розпочали наприкінці цьогорічного березня. Запланували реанімувати ділянку від НВК номер 2 до вулиці Льва Толстого. Відтоді місцеві жителі щодня прогулюються шебенем. Звісно, по щебенці незручно ходити. Добре би було, якби був асфальт такий, як тут. Обувь портиться. Ногам неудобно, больно. Як би хотілося б краще, але ж надіятись на те, що воно буде все краще. Водії кажуть, що така ситуація – справа вже звична. Об'яснити щось важко, тому що нас кругом так роблять і роблять довго. Може, хочуть хорошо зробити, не знаю. Ну, всі хочуть, звісно, щоб було скорше і краще. Ну, так як є, так воно є. Не затягнули з ремонтом, а якісно допрацювали проєкт робіт. Це пояснення від комунальників. Трішечки затягнулися роботи в зв'язку з тим, що коли я переглянув, як був призначений на посаду кошторис і проєкт, то побачив, що відсутні на перехресті з Толстого заїзна кишеня для маршруток, і ще захотів, щоб ми передбачили з'їзну кишеню для автомобілів, які повертають праворуч на вулицю Льва Толстого. А ще комунальники не знали, що можуть бути складності із перенесенням силового кабелю та прокладанням зливної каналізації. Зато тепер, запевняють у ЖКГ, дорога матиме 3 смуги, що суттєво розвантажить мікрорайон. Після вулиці Івана Франка на ремонт чекають вулиця Свободи на ділянці від Зарічанської до проспекту Миру і також декілька транспортних артерій у Лезнево. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.